Справді наближаються президентські вибори, наближаються парламентські вибори, і зараз справді політики, особливо ті, що в коаліції, влада буде обіцяти для українців манну небесну і підвищення заробітної платні і пенсії. Це потрібно робити, але це справді потрібно економічно обґрунтовувати, щоб інфляція, ви бачите, зараз тільки підвищення зразу ціни в магазинах як мінімум на декілька гривень на продукти збільшилось. Так що потрібно спочатку економічно стабілізувати ситуацію і однозначно підвищувати пенсії і зарплати. Пане Олеже, ви як вважаєте, наскільки перспективним є об'єднання Народного фронту і БПП? Ну, я чую, знаю, що йдуть переговори про об'єднання, але для українського суспільства, наприклад, це об'єднання буде означати повною узурпацією української влади, хоч вона вже і так узурпована, але ще є якийсь баланс між Народним фронтом, хоч і блоком Петра Порошенка, ви знаєте, і в коаліції, і в міністерствах. Народний фронт має міністерство внутрішніх справ, міністерство юстиції, ще кілька міністерств. І, відповідно, знову ж таки, з іншої сторони, чи вигідно зараз блоку Петра Порошенка до себе тягнути цю політичну силу, яка має дуже низький рейтинг або взагалі його немає, і чи не потягне цей невеликий рейтинг Народний фронт БПП донизу. Відповідно, зараз ясно, що аналітики, їхні соціологи працюють для того, чи буде та об'єднання, чи не буде. Але з другої сторони, зараз ясно, що йде підготовка до президентських виборів, вона вже почалася. І, відповідно, будемо бачити вже найближчим часом, чи таке об'єднання відбудеться. Продовжуємо розмову із нашим гостем Олег Осуховський, народний депутат України. Щодо об'єднання опозиції, тому що ми поговорили про коаліцію, про нинішню владу, так, опозиція. Зараз ідуть активні переговори, не переговори, а активні такі, знаєте, перипетії і розмови навколо можливого об'єднання фракції, не фракції, а політичної сили «Батьківщина», «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Чи плануєте ви, можливо, ваша політична сила долучитися до цього тандему? Чи, можливо, ви підете якимось чином з іншими опозиційними силами, а у нас їх багато, і Радикальна партія, опозиційний блок, і всі себе називають опозицією, Самопоміч? Ну, ви знаєте, що ми підписали меморандум з націоналістичними силами, з національним корпусом, з правим сектором. І ясно, що ми будемо, перш за все, об'єднуватися на тій правій стороні, тому що, ви бачите, українські націоналісти мають прийти до влади і навести порядок, тому що до того часу, 26 років, ми бачимо тільки пограбування української держави, ми бачимо навіть зараз всі ті моменти, наприклад, влада їде, не радячись з українським народом, навіть з українським парламентом, хоч ми є парламентсько-президентська республіка, їде, підписує меморандум з Міжнародним валютним фондом про продаж української землі, сільського господарства, про продаж державних стратегічних підприємств. Також Міжнародний валютний фонд вимагає, знаєте, тиск на малий і середній бізнес, взагалі на бізнес в Україні, щоб було більше податків, і потім можна було віддавати їм, бо рано чи пізно нам, нашим дітям, ті кредити потрібно буде віддавати. Я вважаю, що перш за все влада має задуматися над тим, чи теперішня, чи майбутня, як покращити економічне становище в українській державі. Тому що ми говоримо зараз про реформи, а це все соціальний сектор, який зараз влада планує зробити. Це медична реформа, освітянська реформа, це та сама пенсійна реформа. Це все потрібно гроші з бюджету. І зараз влада буде робити все для того, щоб догодити Міжнародному валютному фонду, але ніяк не українському народу. Ну, вже зовсім мало часу залишається до завершення. І ось, якщо коротко, ситуацію на Донбасі зможуть змінити миротворці, про які зараз так багато йде мова? Чи припиняться обстріли? І чи не переросте це в заморожений конфлікт? Якщо ця ситуація, яка зараз
розглядається в ООН. Якщо буде саме це рішення, яке пропонує Україна, відповідно, коли миротворці війдуть не тільки на розмежування, а взагалі на Донбас, ясно, що це покращує ситуацію, але знову ж таки я закликаю владу відходити від тих мінських домовленостей, ми бачимо, вони не працюють. Потрібно переходити, якщо навіть посилювати нормандський формат, то посилювати Сполученими Штатами Америки, Великобританії, які є гарантами нашої національної цілісності і кордонів України. Олег Осуховський, народний депутат України, був гостем нашої студії.